Добрий вечір, 17 година, Наяв Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Судовий розгляд справи екс-очільника Департаменту освіти і науки міста Хмельницької міської ради Романа Миколаєва продовжить 24 січня. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Тримання під вартою Романа Миколаєва, якого підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, продовжили до 14 лютого 2020 року включно. Подробиці ви дізнаєтеся в сюжеті Анастасії Збродової у випуску новин о 19-й. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася минулоріч у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній чиновник на службовому авто в'їхав лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувалися. Підозрюваному екс-директору департаменту висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Від сьогодні Хмельницькому офіційно починають продавати новорічні ялинки, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Світлана Гаврилюк. За її словами, підприємець, який хоче торгувати натуральними новорічними деревами, має подати на ім'я міського голови повідомлення про проведення масового заходу в місті Хмельницькому та внести до міського бюджету визначену плату за один квадратний метр площі в день – 20 гривень. Також необхідно укласти договір із комунальним підприємством «Спецкомунтранс» на вивезення твердих побутових відходів. Сьогодні 11 суб'єктів господарювання подали повідомлення та отримали погодження на проведення святкових ярмарків з торгівлі натуральними і штучними ялинками та сувенірною продукцією. Прийом повідомлень триває, продаватимуть ялинки до 31 грудня. Офіційні місця продажу ялинок розмістили в кожному мікрорайоні Хмельницького. Про це каже начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Це вулиця Західно-Окружна, біля зупинки Катіону, напрямку Гречан, Львівське шосе 14, біля виставки ярмарку, Тернопільська, поблизу зупинки завод «Новатор», Інститутська, біля будинку побуту та зупинки Хмельницького національного університету, Кам'янецька, 112, 118 та зупинка «Пандиван», Курчатова, ринок «Ранковий», біля АТБ та спортивно-культурного центру «Плоскирів», Прибузька, 2, Панаса Мирного, кінцева зупинка, Старокостянтинівське шосе, біля магазину «Вінницький», а також поблизу перехрестя вулиці Свободи та проспекту Миру, вулиця Марка Кропивницького, вулиць Степана Бандери Зарічанська, вулиць Гарнізонна Героїв АТО Шевченка, зупинка «Міський суд». Теплову електростанцію планують побудувати на території Славутського індустріального парку. Працюватиме вона на дровах із непромислових порід дерев. Від такої деревини лісівники щороку вичищають лісові масиви та дешево продають її. Міський голова Василь Сидор каже, ТЕЦ забезпечить електрикою і теплом три теперішні промислові об'єкти індустріального парку та частково комунальні підприємства Славути. На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють три промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини сантехніку, вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гензюк, громада отримає від них необхідне. Робочі місця, сплачуються податки в бюджет міста, і це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони, забудована менш ніж на третину. Тому на інвесторів тут чекають, та не на всіх, каже архітектор міста. На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Теплова електростанція на дровах із нецінних порід дерев – екологічна і вигідна індустріальному парку і місту, каже Славутський міський голова Василь Сидор. ТЕЦ вироблятиме електроенергію та тепло для цехів індустріального парку і комунальних підприємств Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так, це треба великі кошти вкласти, тому що це треба досить таке прогресивне, досить новітнє обладнання встановити. Але сьогодні робиться проект, сьогодні там експертиза, і я думаю, що це буде тільки в інтересах всіх. ТЕЦ не буде шкодити довкіллю, бо дрова – це паливо, яке не шкодить навколишньому середовищу, каже незалежний експерт з екологічних питань Юрій Резніков. Міжнародна така політика, щоб через деякий період взагалі відмовитись від викопного палива. Тобто то, що під землею, да, то шкодить вугілля, нафта, вони мають відповідні викиди негативні.
дерево, воно виросло в наших умовах, воно, коли горить, воно видає в навколишнє середовище тільки те, що воно спожило собі, значить, за період росту. Розбудову інфраструктури індустріального парку розпочали з бетонних доріг, які, каже міський голова, призначені для вантажівок. Витримують 50-60 тонн, мають гарантію на 50 років. Ділянка дороги біля парку шириною 7,5 метрів та площею близько 22 тисяч квадратних метрів наполовину фінансувалася з міського бюджету. А ця дорога на в'їзді в парк не коштувала громаді ні копійки. Василь Сидор каже, міська рада уклала договір із українським виробником цементу на рекламу його продукції, за що отримала безкоштовно 350 тонн цементу, з якого в Славуті виготовили металобетонне 22-сантиметрове покриття. Мали базу, що ми з ними пішли на зустріч, тому що ми гарантували, що ми цей їхню благодійність використаємо по призначенню. Тракторами, танками їдьте і нічого їй не буде. Нам немає потребності купляти ні в Росії, ні в Білорусі бітум. Індустріальні парки, розповідає експерт з екології Юрій Резніков, з точки зору збереження довкілля – гарна ідея. Та щоб отримати в кількох міністерствах дозволи на створення таких промзон, потрібно довести дотримання всіх санітарних норм. Багато чого потрібно для того, щоб потім вверху, там в Києві прибили печатку, сказали, да, ми включаємо його як перспективний індустріальний парк. Нагадаю, індустріальний парк почали будувати в 2013-му і планують його розширити, залучити інвесторів, здатних створити максимальну кількість робочих місць для 36-тисячного міста та не нашкодити довкіллю. Світлана Воробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. Як кореспондентам Суспільного розповів заступник директора Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури обласної державної адміністрації Сергій Флентін, крім Славути, індустріальний парк є ще в Хмельницькому. Нагадаю, індустріальний парк – це територія, виділена для промислового розвитку під час планування міста. Метою створення таких парків є забезпечення підприємств спільною розвинутою інфраструктурою та контролю над виробництвом і впливом над довкіллям. Дитячі та універсальні столи-вертикалізатори встановили в приміщенні соціального центру Святого Миколая Чудотворця, який знаходиться на вулиці Зарічанській в обласному центрі. Про це сказав керівник вказаного центру Сергій Бабій. За його словами, на реабілітаційне обладнання представники громадської організації «Волонтерський лідерський рух» зібрали 200 тисяч гривень. Універсальний стіл-вертикалізатор призначений для людей будь-якої вікової категорії. Основна його функція – лежачу людину перемістити в вертикальне положення. Лежачі діти, дітки з ДЦП з різними ураженнями, в них не формуються внутрішні органи або різні процеси, тобто кровоток крові там, і інші, так як в нас, коли ми ходимо в вертикальному положенні. Це дає вторинні ускладнення в дитини додатково до її основної нозології. Якби. І, відповідно, для того, щоб ці мінімізувати або попередити, потрібен стіл-вертикалізатор. Тобто це коли дитина або людина закріплюється в ньому, сам стіл він вертикально піднімається, і вже тоді, відповідно, дитина знаходиться в вертикальному положенні, в неї вже функціонує внутрішні органи і всі системи так само, відповідно, як в нас. Ну, а в період розвитку дитини це є надзвичайно важливим. Сільськогосподарський ярмарок проведуть у Хмельницькому до новорічно-різдвяних свят 21 грудня. Розташується торгівля на вулиці Прибузькій, на відрізку від вулиці Кам'янецької до вулиці Свободи. За словами начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслани Сідлецької, підприємці, майстри народних промислів, представники сільськогосподарських та фермерських господарств, харчової та переробної промисловості пропонуватимуть продукцію рослинництва та тваринництва. Початок о 8 годині. Наш випуск на цьому завершено. Інформаційний підсумок днями підбиватимемо о 19 годині. Тож до зустрічі.